Генеральна прокуратура відновила розслідування обставин смерті буковинського композитора Володимира Івасюка. Цитую. З огляду на значний суспільний резонанс, який в свій час викликала і на даний час непокоїть громадськість, загадкова смерть композитора, а також з метою повного, всебічного та неупередженого дослідження усіх обставин смерті Івасюка, необхідності перевірки та причетності до позбавлення його життя певного кола осіб, Генеральною прокуратурою скасовано постанову про закриття кримінальної справи. Нагадаємо, 8 травня 1979 року 30-річного Володимира Івасюка знайшли мертвим у Бреховецькому лісі під Львовом. Офіційною версією смерті названо самогубство. За результатами досудового слідства в листопаді 2012 року справу необґрунтовано закрито за відсутності складу злочину.